Доброго вечора, 20.30 на годиннику. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. $3,7 мільйонів витратили з міського бюджету на облаштування футбольного поля, яке сьогодні відкрили на території Хмельницької гімназії номер 2. Судове засідання щодо блогера з Житомирщини, котрого підозрюють у побитті ветерана АТО, сьогодні перенесли через те, що на суд не з'явився потерпілий. Гран-прі всеукраїнського фестивалю «Старицький Сіатефест 2019» отримала вистава, присвячена кримським татарам «Політ над гніздом Зозулі». 3,7 мільйонів гривень витратили на облаштування футбольного поля, яке сьогодні відкрили на території Хмельницької гімназії номер 2. Загалом на будівництво спортивного комплексу розміром 60 на 30 метрів з міського бюджету взяли 6,5 мільйонів. Виконуючи обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай каже, такого ж розміру футбольний майданчик облаштували на території школи номер 6. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. 125 учнів Хмельницької гімназії номер 2, які мають досягнення у спорті, пройшлись футбольним полем, який відкрили на території навчального закладу. Влад Ратушний 4 роки займається джиу-джитсу. Каже, 5 днів на тиждень відвідує спортивний гурток. В мене 42 медалі і я не знаю, скільки перших, скільки других, скільки третіх. Ну, більшість других. Ну, стадіон, по-перше, великий. По-друге, дуже зручний для того, щоб робити всякі такі, якби там набивати м'яча буде удобно, що не буде скользити. На цьому футбольному полі грали товариський матч учні 9 та 10 класу проти учнів 11-го. Микола Сухарук 8 років грає у міні-футбол. Каже, сьогодні його команда перемогла з рахунком 3-0. Ми виграли 3-0. Да. Я забив. Розгромна перемога. Тут раніше була просто звична трава з ямками, ну а це типу рівне поле, можна чимось другим займатися. Більш удобніше бігати і не получати травм. Ілля Рендо, учень 8 класу, каже, рік займається футболом. Попередній стадіон був дуже жахливий, ми не могли нормально грати, у нас постійно був пил в очах, ми отримали жахливі емоції. А зараз цей новий стадіон, ми отримуємо кайфові емоції, ми кайфуємо від цього стадіону. Спортивний майданчик облаштували протягом 3 місяців, каже директор Хмельницької гімназії номер 2 Віктор Байдич. Додає, сьогодні відкрили футбольне поле зі штучним покриттям. До цього майданчика тут було старе футбольне поле, яке було непристосоване, тому що там вони були горби, були, воно було ще, уявіть собі, засноване в 1969 році, тобто рівно 50 років тому. Виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай каже, цього року на території навчальних закладів відкрили 4 спортивні майданчики. Це буде спортивний комплекс. Тут ще буде майданчик для баскетболу та волейболу. Зараз ми бачимо, є тільки поле для футболу. Ось. Але діти вже мають нагоду займатися фізичною культурою, спортом, загартовуватися. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Судове засідання щодо блогера з Житомирщини, котрого підозрюють у побитті ветерана АТО, сьогодні перенесли через те, що на суд не з'явився потерпілий. Немає чіткої позиції щодо захисту обвинуваченого. Про це розповів адвокат блогера Артура Сороченко. За його словами, адвоката Анатолія Стасишина, у судовому засіданні Сороченко не заперечував, аби розгляд справи проходив без потерпілого. За словами Артура Сороченка, він не бачить у цій справі політичної складової. За те, що нас виник побутовий конфлікт з людиною, я вибачився і розкаявся, тому що так вийшло. Артур Сороченко з'явився на суд в оточенні 10 чоловік. У холі його оточили люди, з котрими він прийшов на суд. Попросив вибачення, кого там десь задів, словами на емоціях. Закликаю громадськість прийти на наступне судове засідання, каже депутат обласної ради Віктор Бурлик. Сказав, що Росія ні з ким не воювала, показав свою відкриту антиукраїнську позицію, сєпарську позицію, і тим самим він образив і всіх, і тому і ця справа набула такого розгляду. Немає позиції поки що, і ми не знаємо, чи суд відбудеться. Суддя Олег Трембач
через те, що не з'явився потерпілий, переніс засідання на 15 листопада. Нагадаю, у соціальній мережі було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченко. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка було взято під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Сороченко вніс заставу. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 21 шахіст взяв участь у півфіналі відкритого чемпіонату Хмельницького з шахів. Змагання відбулися у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Хто переміг та як змагались у півфіналі, бачив Андрій Гуменний. У відкритому чемпіонаті міста шахи беруть участь не тільки хмельничани, але й гості з інших міст України, каже міжнародний арбітр шахів, головний суддя змагань Анатолій Харков. У нас відкритий чемпіонат, тому є гості в нас. З міста Рівного приїхав у нас один учасник, Смикало Северін. Із Ярмолинецького району Вовк Віктор. Класичні шахи грають 35 хвилин з додаванням 30 секунд за кожен хід. На таких змаганнях учасники можуть підвищити свої особисті рейтинги, додає Анатолій Харков. Обраховується національний рейтинг шахів, буде це документація віддана в ФШУ, Федерацію шахів України, результати цього турніру, де обрахують нам національні рейтинги учасників змагання. Хто підвищить, хто знижить рейтинг, це вже як хто зіграє. Учасник змагання Северин Смикало приїхав з Рівного. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Хмельницьке – добре місто. Місто, може, і похоже навіть і на Рівне. Я подивився на шаховому сайті України, там побачив розміщення цього турніру. І подумав спробувати пограти. Якщо попаду в фінал, то вже другий раз буду в Хмельницьку. Учасник змагань із Ярмолинець Віктор Вовк каже, на таких змаганнях зазвичай здобуває призові місця. Взагалі-то я приймаю таких участь в полуфіналах попередніх, там років два назад зайняв друге місце. Є плани зайняти знову призове місце, там друге, третє, четверте, так, я думаю, війти в фінал. Ярмолинчан розповідає, попередні роки було більше учасників. Зменшилась кількість учасників, 21 учасник – це не так дуже багато для полуфіналу, але склад такий більш-менш рівний. Взагалі всі змагання пов'язані із матеріальною стороною. Тобто, чим більше матеріальне заохочення, от я бачу, наприклад, візьмемо львівські змагання, там по 200 чоловік збирається, призовий фонд, наприклад, там 60 тисяч. До Хмельницького приїжджають на змагання учасники не тільки з України, але й з інших країн, каже президент Хмельницької обласної федерації шахів Василь Крутичук. Ми проводили турніри, відкритий чемпіонат міста, на якому люди отримали гросмейстерів міжнародного значення і участвували біля 6 країн на відкритому чемпіонату міста Хмельницького. Фінал відкритого чемпіонату міста Хмельницького відбудеться 4 листопада. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Гран-прі всеукраїнського фестивалю «Старіцький CHFS-2019», що проходив у Хмельницькому, отримала вистава, присвячена кримським татарам «Політ над гніздом Зозулі» Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Про це розповів голова журі фестивалю, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов. Нагадаю, фестиваль «Старіцький CHFS-2019» тривав з 13 по 20 жовтня у обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Участь у фесті взяли 7 українських театрів. Диплом за кращу виставу отримала постановка «Солодка Даруся» режисера Ростислава Держипільського з Івано-Франківського національного академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, каже Василь Неволов. Порадував і Національний театр Івано-Франківський, який запропонував «Солодку Дарусю», уже свою візитівочку, яку в Україні добре знають, яка 11 сезонів активно працює, зростає, але не втратила свого дуже високого накалу і патріотичного, і художньо-емоційного. Люди думали, що ми зараз її поставили. Така вона актуальна зараз. А я кажу, ми її поставили 11 років тому. Ми не хотіли, щоб вона була актуальна. Ніхто подумати не міг, що от зараз така трагедія буде відбуватися в нашій країні. Це відбувалося в кінці 40-х років на Західній Україні. Зараз дуже подібні речі відбуваються на Сході.
України. У номінаціях за кращу режисуру та сценографію вистави перемога дісталася «Містерії Тарас» Тернопільського театру. Режисура та музичне вирішення вистави народного артиста України Олега Мосійчука. Я переболів, перемучився тим, що тяжко було знайти першу основу, просто який матеріал робити. Я прочитав масу п'єс. Ось, і так, скажімо, зважу це все з тим Шевченковим словом, потужним, могутнім, а це все так програє одразу. Ось. І усвідомлюючи те, хто буде йти до театру, я мав на меті таку штуку, щоб цю виставу дивилися всі, від скажімо, тих, хто вже приходить усвідомлено в стіни театру, і до найстарших людей, які знають історію України. Головну нагороду гран-прі фестивалю отримала вистава Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя «Політ над гніздом зозулі». Постановником вистави є режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк, котрий є і автором сценічної версії. Ми посвятили цю виставу кримським татарам, і саме монолог, який є у автора, у нас починається монолог татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Нагороду в номінації за кращу головну жіночу роль отримала заслужена артистка України Лариса Курманова за роль Голди у виставі «Теві Тевель» Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Кращим виконавцем головної ролі серед чоловіків журі визначило заслужену артиста України Миколу Валюця за роль Теві у виставі Хмельницького театру. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, як ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол там, і так далі. Все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничани перемогли у фіналі чемпіонату України з регбі-ліг у двох вікових категоріях – Ю-12 та Ю-14. Відбувався він у Рівному. Про це повідомив тренер ДЮСШ номер 1 регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов. За його словами, друге місце здобула команда з Івано-Франківська, бронза у команди з Донецької області. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!